щось не так далеко стоїть. Краще корабліки показую. Це, здається, що це далеко, ні? 2 кілометри тут? Ну я тримаюся. Знайшов гору, заберемо собі. Ну я сподіваюсь, бо щось вони там луплять прямо над водою. Це якесь, начебто президент не Трамп, а Обама. Друже, тут другий салют. То взагалі, тут вони в затоці, прямо перед цим білдингом стріляють. То знаєш що? То цей East River. То East River, то зовсім другий. Тому і не видно нічого. Я так ще здивувався, думаю, що за тема. Так, то лівий салют. Зараз тут буде зовсім інше. Бо баржа тут стоїть. Баржа стоїть тут перед даунтауном. Друзі, да, ложний аларм. То луплять з Нью-Джерсі на East River, то далеко, то там дуже далеко цей салют. А той, який ми очікуємо, він буде тут набагато ближче. Кожні 30 хвилин, мабуть, ходять, але вже пізно, мабуть. Так, вже буде пізно. Так, щось ми лоханулися конкретно цього разу. Так я ж не знав, коли він відходить, знаєш? А я його не бачив. Я його теж не бачив, я бачив, щось пройшло тут. Я навіть не бачив, що він сюди завертає. Вони із підтяжка, як українські можновладці. Як українські... О, смайлі! Бачив? Такий салют, як смайлик. Клас. Ну то дуже далеко, тому воно так низько, бо воно дуже далеко. Да. Друзі, салют, який ми очікуємо, firework, тобто він ще не почався. Це б'ють з Нью-Джерсі, там де East River, там де Central Park, десь там за ними. То ви бачите оці такі. Потім також по узбережжю Нью-Джерсі, бачите, да? Як у Опол. Ей, де Опол? Теж ідуть салюти. Це десь там у них, там в парках якихось. А ми очікуємо салют. Бо ось ви бачите, така як найвисокий хмарочос такий стирчить. От за чиєсь головою там. Ото. А баржа, на якій ці всі заряди, вона між цим хмарочосом і нами. Тобто повинно нормально бути видно.
Ну, поки що не почалося. Також зараз відійшов кораблик, який повіз туристів там і всіх бажаючих туди поближче. Ну, ми лоханулися. Замість того, щоб піти і подивитися все, розвідати, да, почитати. Ми забули, що ми знаємо англійську мову, і взагалі ми тут ну, ці не совки репані. Ми просто пішли за напутом і стоїмо тут як лохи. О, бачите, всі так, ой, всім так гарно. О, то ми як ці совки репані стоїмо тут, а кораблик відійшов, і наступний, якщо через 30 хвилин, то вже запізно буде. Тому, ну, маємо, що маємо, да? Так. Ну, навколо мене, як правило, тут всі, майже всі з азіатських країн. О. Діти, до речі, розмовляють англійською, а дорослі ще, ну, китайською. Звідки вони приїхали?没事。